Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Я жив би з тобою на дикому острові чи в затінку кришталевої люстри. Бо жити з тобою нормально і просто, і життя не минає пусто. І ранок завжди обіцяє зустріч, а вечір завжди натякає на більше. І в музику на смітниках і пустищах цвітуть і буяють вірші. Гостішає чай і вариться кава, контрольні дві сігарети, все співпадає цілком нелукаво, знаки, предмети, прикмети. І проживаємо життя словами, буквами, числами, фразами, нуль розділових знаків між нами. Ми завжди пишемось разом. Юрій Іздрик описав би, як би він жив на дикому острові. Адже вірш має назву «Я жив би з тобою на дикому острові». Описав, що б він відчував і які б мав стосунки з прекрасним. Це передача «Поезія Київміста» на радіо «Київ» 98 FM. І у нас в гостях сьогодні людина, з якою можна говорити про стосунки між підприємствами, людьми, державою. Ну і, власне кажучи, це поет, молодий поет. І звати його Артем Сергієнко. Добрий вечір. Привіт. Коротенька справочка. Артем Сергієнко, 21 рік, народився в Києві, вивчає рекламу та зв'язки з громадськістю, працював аналітиком. Як поет, народився в кафешці на Майдані. Почав свій шлях через онлайн-чати поетичних спільнот, а потім якось знайшов спільноти ці офлайн і почав відвідувати, а безпосередньо, клуб «Купідон», першу каву, поети першої кави. Пише для того, тому що поезія, як і аналітика, допомагає зібрати хаос навколишнього світу і упорядкувати естетичні структури. І трохи гумору в поезії дозволяє виділитися на тлі купи серйозних віршів про любов і Бога. Все правильно. Все правильно. Перший раз, коли я тебе побачив, я подумав, студент КПІ, математик. Так, не хотів поступити в КПІ. Коли я був в 11 класі, у мене було це роздоріжжя величезне напрямків. Слухай, вибачай, що прибував. Величезне роздоріжжя? От як зараз абітурієнту? От він ще не абітурієнту. Той, що випустився зі школи. Окрім того, що він любить там одне чи інший напрямок. У тебе, ти кажеш, палітра була. Що це було? З чого ти вибирав? Я тоді взагалі не знав до останнього, от прям в який універ я хочу вступати. Бо я не думав тоді про це, я не хотів про це думати. Але два такі підсвічені дороги в мене були. Це IT-сфера і це журналістика в цілому. З IT я тоді вивчав потроху сам веб-дизайн, створення сайтів і все таке. Журналістикою я там ходив на курси, мені цікаво було писати в цілому. Ще зі школи, там есе, ще якісь речі. Прозу. Прозу. Так, да, поезію я не сприймав, до речі, в школі, майже до кінця в школі, вона мені була не цікава і не моє. Але математику я погано здав ЗНО, і мене не взяли в КПІ. Це поет говорить. Вірші то не моє було. Ну-ну. Ну так, да, мені більше подобалось це технічне, якесь математичне, але зрештою я не здав гарно ЗНО з математики, всього лише на 173 бали якісь нещасні для КПІ, тому я туди не прийшов. Прийшов в Грінченка, він зараз називається Київський столичний університет. Грінченка, правильно. Імені Бориса Грінченка, да, і наголос такий. На рекламу та зв'язки з громадськістю. А що підштовхнуло саме туди? Тому що я, як я вже казав, я ходив на курси з журналістики. Так. У мене була доволі хороша вчителька, яка пояснила, що світ журналістики не зовсім такий райдужний, як ми його собі малювали. Там достатньо багато якогось бруду, якоїсь небезпеки, і взагалі це постійна якась угода з собою і з совістю. Пам'ятайте, журналістика
про українську поезію це небезпечно. Саме так. І, власне, я хотів щось пов'язане з текстом, пов'язане з журналістикою, але не журналістику безпосередньо, і обрав рекламу. А ще, до речі, я вже тоді почав писати вірші в середині 11 класу. Ага. І я вже тоді почав трохи знайомитися з українською цією сферою культури, літератури, і зрозумів, що у нас немає, наприклад, літагентів, але так. Принаймні ця професія не представлена якось широко і... Або правильно. Або правильно. І кожен автор, власне, просуває, представляє себе сам, як вміє. І тому автору, якщо він хоче стати плюс-мінус відомим, якось цінним, треба знати, що таке реклама, що таке зв'язки з громадськістю, що таке SMM, просування в соціальних мережах і так далі. Тобто ти всередині 11 класу почав писати вірші і приблизно плюс-мінус рік, я так розумію, зрозумів, що відсутня інфраструктура фактично. Так, абсолютно. І вирішив вивчити це задля того, щоб потім створити її? Ну, це довгострокова перспектива, але я думаю, да, було б непогано в Україні створити хорошу інфраструктуру для взрощення оцих молодих поетів. Шановні друзі, у мене сьогодні в студії людина, яка вирішила самотужки вивчити все підґрунтя цього процесу суто задля того, щоб потім просувати свої вірші. Ну це якось трохи звучить занадто, може... Але man's got a plan. Виходить, що в тебе є реальний Але план. Але якось так це і було. В принципі, якось так це і було. Слухай, ти сказав, всередині 11 класу ти почав писати вірші, а до того взагалі не любив їх. Що сталося в житті, що так перемкнуло тебе? Да, це хороша історія, принаймні мені воно якось так тепла. Поділись. Про кафешку на Майдані, власне, що ми почали. У мене була подруга, з якою ми спілкувались, зараз просто не спілкуємось. Вона була дуже включена в там, поезію, культуру в цілому. Я, ну, не особа тоді. Ми з нею доволі близько спілкувались. І коли я йшов спати, вона ще залишалась там. Щось робити, їй не було з ким там переписуватись. Вона мені писала по пам'яті вірші, які вона знала. Ну, не свої, а там, авторів, які їй подобалися. От. Я потім зранку прокидаюсь, бачу, опа, ну, типу, вірш, прикольно. Ну, не те, щоб вірш прикольно, а вона мені щось написала, треба почитати, мабуть, щось цікаве. І це дійсно виявилось цікаве, бо ті вірші, які вона мені писала, були дуже відмінні від того, що я знав до того, від шкільної цієї програми, літератури. І вони були близькі, вони були красиві, вони були, їм, типу, вау. Я прям з першого вірша дуже захопився цим. І потім, про кафешку, ми з нею доволі рідко бачились. І от один раз це було в центрі, ми там сиділи в кафе, і вона мені писала на листку вірш ще якийсь там один. І я їй вже писав тоді теж на іншому листку. Тоді я вже почав потроху цікавитись, вивчати, що є в поезії. Це був, здається, Стилати Стилус Маланюка. А від неї я не пам'ятаю, який був, але це якийсь російського автора, на жаль. Але менше з тим. От, і це вже був такий обмін. І в мене цей листочок її досі висить в кімнаті, до речі, на стіні, як початок, ну, символ початку моєї творчості. І, власне, я почав цікавитись поезією, в якийсь момент я подумав, що треба самому щось написати. Написав, ну і понеслося. Давай послухаємо тоді, що ти пишеш. Так, добре. Власне, невеличка ремарочка. Я от останній, мабуть, рік думаю про те, хто я і що я в плані, як автор, який в мене стиль, який в мене голос. Я виділив собі так три, мабуть, напрямки, доволі різні, в яких я пишу. Тому сьогодні будуть такі спектр. Скажімо, різної поезії. Я почну, мабуть, з більш такої класичної силаботоніки. Вірш називається «Сусід». Доволі старий, але менше. На майданчик вгорі підіймався сусід і курив біля вікон шмаль. Він давно прогорів або втратив усіх, його радість кудись пішла. Самокрутку свою він підпалював враз, просто пальцем, без зайвих слів, говорив «Я стою і чекаю добра, тільки люди». Безжально, злі. Я колись запитав, чи він має ім'я. Так, я маю мільйон імен. Цей ритм-летавр, який хтось перейняв, і рука, яку хтось візьме.
де був рідкісний час, не роздерти в шматки на роботу, пияцтво і дім, я стояв і мовчав, заворожений тим, як він букви, слова і склади обертає на те, що рубало мечем і пекло мій останній нерв. Він казав «Намасте», коли бачив мене і «Амінь», коли хтось помер, ніби знав каземати, прадавні сади й передзвін золотих монет, обіцяв показати яке-небудь здив, коли прийде на це момент. А в цей день лікарі приїжджали сюди, щоб поставити вирок смерть. Він висів у петлі на іржавій трубі, папірець у руці завмер, кров'ю списаний лист зрушив щось між ребер. Несподіваний епілог. Ось і диво. Дивись, обираю тебе. І тепер ти наступний Бог. Круто. Дякую. Круто. Ти багато читаєш? Останнім часом так. Останній рік я відродив собі цю звичку, а до того майже 3 роки я нічого не читав. Де ти береш образи? Гарне питання, знаєш. Ну, я багато читав все своє життя до того, ну, майже, оскільки я себе пам'ятаю. Просто, от, якщо не рахувати останнього року, тому що в мене була там перерва майже 3 роки якось. Взагалі нічого не... Але можу сказати, що я доволі начитаний різним всяким. У мене купа всяких енциклопедій в голові засунута. І художньої літератури, і тому десь воно там на підсвідомості може лежить. Ти коли пишеш, ти уявляєш і описуєш? І відразу редагуєш? Чи ти... Ось воно пишеться, і воно пишеться, воно пишеться, і воно пишеться, аж до останньої крапки? Знаєш, це залежить. Якщо ми говоримо про щось таке, яке я тільки читав, то це лаботонічне, то для мене це більше як конструктор Лего. Я беру ці слова, якісь речення, рими, ритм, так складаю, і оп, вийшло щось гарне. Тобто ти дозволяєш собі обмірковувати те, що ти пишеш? Звичайно. Це більше, воно народжується більше з форми, ніж з ідеї. Якщо ми говоримо про верлібри, то там навпаки у мене є цей потік думок, які я від початку до кінця пишу, незважаючи особливо на форму, ну вона вже в мене якось випрацювана автоматично, але я на це не дуже зважаю, і в кінці вже потім читаю, що я там це вивалив, редагую, от, тому це не, ну, працює просто по-різному, залежно від форми. Скажи, коли ми говорили з тобою про там піар, ми починали говорити, і ти сказав, що вирішив узнати всі закони, правила цього, стосунків з громадськістю, реклами, аналітики цього процесу. І ми там собі зробили висновок, що колись ти, можливо, відкриєш велику агенцію. От зараз, наскільки я знаю, я підійшов в наш піар-відділ і запитав. І коли наші менеджери узнали, у тебе буде піарщик? А який курс? А де навчається? Захватом запитували мене про тебе і сказали, попросили, а міг би ти поставити декілька питань? Нам дуже цікаво. Готовий? Готовий. Які технології зараз, новітні, впливають на дисципліну зв'язок з громадськістю, на public relation? Соцмережі. Абсолютно. Це новий прорив взагалі в рекламі, в маркетингу, в піар в тому числі. Це доступ до будь-якого клієнта безпосередньо, ти можеш комунікувати з кожним. А ти зустрічав, може, колег своїх, може, на своєму шляху досвід використання ШИ? Він тільки не з'явився, тобто штучний інтелект, в піар? Поки що ні. Я бачив деякі спроби по типу згенерувати картинки, наприклад, з допомогою там деяких сервісів. Зараз, коли з'явився цей ChatGPT, то можна вже і пости писати. Ми з подругою там з універу прикалувались, типу, написати пост, як піарщику зберегти своє робоче місце з контекстом штучного інтелекту, наявного на ринку. І попросили це написати штучний інтелект. І? Ну і власне, і от, і цей процес, коли ти пишеш щось таке на тему, як вберегтися від штучного інтелекту з допомогою штучного інтелекту. Це тепер реальність. Або найближче майбутнє. Мені це нагадує запитання у злодія, як вберегтись від кражі. Абсолютно, це воно і є. І це так буде скоро, я думаю.
хто більш лінивий, будуть просто брати те, що видає там. Сам ши. І просто так фігачить пости, хто там більш досвідчений, може взяти це за основу. Це пришвидшує процес. Банально, якщо ти працюєш з соцмережами, які зараз основа піар. Добре, а от що ти, що молоде покоління, не ти, що молоде покоління думає про піарщиків, ну так, старого покоління, да? Тобто існує, я знаю, що в цій професії існує певний ейджизм. Хоча для мене це достатньо дивно, адже людина може спостерігати за сучасними тенденціями, просунутими тенденціями, незалежно від віку, і відповідно користуватись ними. Ну, що я про це думаю? Я, з того, що я бачу, я більше якось поважаю стару школу, скажімо так, в цьому плані. Що тому, тебе що так? Вони, ну, вони, хто вони? Стара школа, так називаємо. Більше розуміють, що таке взагалі зв'язки з громадськістю. Тобто це робота зі ЗМІ, це прес-служба, прес-центр, прес-релізи. Це робота така дуже-дуже серйозна. Більш молоді, там, мого віку, фахівці, да, вони більше сфокусовані, власне, на соцмережах. Вони не... Ну, от дивись, вони мені сказали, що сьогодні професія піар поділена на 10 підпрофесій, субпрофесій. Навіть більше, я думаю. Навіть більше, окей. І ти просто торкнувся цієї теми. Ти почав розділяти піар, да? І от питання таке, що, на твою думку, найбільш перспективне? Адже спостерігається тенденція, що всі, хто набувають професії піар, вони йдуть в політику. Ну, всі. Більшість. Твоя думка, що найперспективніше в піар зараз? Ну, напрямок який? Дивне для мене питання. Політичний піар в нашій країні – це доволі така темний ринок, скажімо, не зовсім зрозумілий для мене. В цілому, це ж варто розглядати в комплексі, коли ми говоримо про просування маркетинг. Так, є маркетинг-мікс, 4 складові. Так. Одна з цих складових просування або маркетингові комунікації. В маркетингових комунікаціях 10 складових, одна з них піар. Тобто ти розумієш, ну, і потім ще ділити піар на... Тобто ти маєш використовувати все це, весь маркетинг-мікс, де там десь внизу окремо стоїть піар. Хоча це важливо, ну, але це в тому числі, ти розумієш, це купа різних методів, інструментів і так далі. Ну, а зв'язки з громадськістю – це любов? От зараз у нас держава і громадськість. Зараз вони як в якійсь синергії перебувають, це точно. Державний апарат, да, в широкому сенсі, і суспільство – абсолютно якось органічно злилися. Це чудово, бо зараз такі часи, що нам треба єдність. Це, ну, факт. Доволі непритаманно українському суспільству з того, що я бачив, з того, що я знаю з історії. Угу. От, тому я дуже радий, що у нас так вийшло, що взагалі... Принаймні, виходить поки. Виходить. Цей конфлікт, ця війна, кажуть, що вона найбільш зафільмована в історії людства, і вона найбільш проговорена, прокомунікована. Це ж постійно потік новин, потік прес-релізів, так. Потік вже як рік. Комунікації. День в день. Да, потік комунікації між державою і людьми і навпаки. От, і це круто, це розвиток тих самих, там, того самого піар. Це буде якісь нові. Потім вже вийдуть роботи, я думаю, якісь нові на основі цієї війни, як комунікувати це. Кризовий піар. Ну так, кризовий піар. Так, це кризовий піар. Кажуть, один з найскладніших. Да, це правда. Тому що ти маєш збруду підняти... Маєш передбачити на передбачуване. Так, так. Ну, в нас в передачі ми передбачаємо передбачуване, і передбачуване – це поезія. Тому я пропоную звернути знову до твоєї поезії і послухати твій наступний вірш. Добре, так, мій наступний буде з вже періоду повномасштабної війни. Я візьму собі шпаргалочку. Звісно. Розтрощений покруч назвався днем і нахабно схотів настати. Оголене сонце горнулося в шубу із омертвілих душ. Напевне, в подібний момент убивство красиво назвали втратою. А все невимовне горе і страх і відчай впихнули в чотирьохзвучну біду. Ліс тремтів, наїжачений списами сосен, як
Македонська фаланга. Павутинки в поперек стежок чекали на заблукалих солдатиків. Кожен просив у Бога, та Бог несвідомо виводив танго зі смертю, бо смерть – це все, що він міг віддати їм. Злякане озеро мутно дивилося крізь кольорові розводи, райдужно блимало, в пальцях світила і ненависть сонячну слухало. І кожен, хто пам'ятає це місце, буде його обходити. Як тепер себе випхнути купу непрошеного металобрухту? Долівка вкривалася квітами зла, що напилися вдосталь червоного. Як щось несуттєве, відкинули все, що мали у собі гарного. Але насінина Всесвіту ясно знає, для чого була сотворена. Весна заходить в поля й гори, як сталь у плоть, невблаганно. Ти коли писав цей вірш, що ти уявляв? Ти про що писав? От ти особисто. Тому що кожен, хто слухає якийсь твір, він бачить музика, вірш, проза. Він щось чує своє, якісь свої нотки. Це притаманно будь-якій людині. А що автор описував? Дивись, пам'ятаєш, я говорив про те, як створюються такі силаботонічні вірші? Це конструктор абсолютно. Тобто у мене була якийсь рядок. Наприклад, там про злякане озеро мутно, от він мене зринув десь. Я його записав, потім я думаю, що до нього, яка там рима, який там ритм, що, які слова можна до цього додати, які детальки, і він так склався, в оце. Я такий, ну, прочитав, думаю, так, тут окрім форми є ще якийсь сенс. Цікавий, ну. Звісно. Не те, щоб цікавий, а адекватний, да, якийсь, не просто оболонка. Я думаю, ну, гарно, вийшло гарно. Хороший вірш. Ну, от якось так воно працює. Тобто я не думав, так, треба написати про війну, про солдатиків, про... Тобто я хотів, у мене були, звичайно, ці накопичені, це якраз навесні, в кінці весни, може, 22-го року це писалось, у мене були оці емоції, фон і так далі, і воно вилилось в оце, але я не думав конкретно, що я напишу оце. Воно так склалось буквально. Олександр Мимрук, один з засновувачів Читомо, пише: у віршах Артема є все. І кайдашево-сімейні груші, і лишигівські риби, які все ніяк не можуть пробити той клятий лід, і жінки різного віку, яких автор уважно помічає, як не на вулицях, так на рекламних зображеннях. Але найголовніше – деталізована оповідність, в яку ти часом вгрузаєшся по коліно, як у багнюку, і перетворюєшся на ліричного героя одного з віршів нижче. Ці тексти для тих, хто любить різноманіття від буденної матеріальної культури до алегоричних пасажів та архетипних рибалок. З чим ти особисто погоджуєшся, а з чим би міг посперечатися з цієї характеристики? Хочеш чесну відповідь? Чесну. Дивись. Олександр Мимрук... Вибачай, не я один хочу чесну відповідь. Всі хочуть. Слухачі і глядачі, так. Пан Мимрук, я розумію, що він... не мій фанат, ну, це нормально, не всі мають бути моїми фанатами. Він бачив тільки ті два вірші, які йому надіслав, бо це з підбірки... Ти про кайдашеве сімейні групи і лежегівські групи. Так, це ж з підбірки Читомо про там, щось, молоду поезію, яку варто знати. Він бачив ці два вірші, він на основі їх написав оцей текст, бо їм мав його написати на основі чогось. Ну, мені дійсно цікаво помічати якісь такі дрібнички в навколишній реальності і описувати їх якось. Звичайно, їх просто фотографую, але іноді замість фотографії виходить вірш. Запам'ятай цю думку. Коли ти перший вірш читав, я не дарма тебе запитував, як ти створюєш. Ти уявляєш і описуєш? Чи... Тому що у мене склалось враження, що ти спостерігач. Ти любиш спостерігати і ти вмієш помічати. Тому я продовжую. Ну, будь-який автор спостерігач, чи інакше. Ну, хороший спостерігач і слухач, зазвичай, да? Бо це треба, тобі треба розуміти і бачити, і помічати навколишню реальність, щоб її якось описувати. Гарно описувати. От. Тому, да, я стараюсь помічати якісь такі речі і думати про них в якомусь поетичному плані. Не обов'язково це має бути щось таке закручене, суперметафоричне, але мені дуже подобаються вірші, насправді, котрі описують прості речі простими словами, але поетично. Це я небагато таких зустрічав. А приклад наявний маєш? Маю, так. Да. Це
Мені дуже подобається в цьому плані Богдан Бойчук. Давай послухаємо зараз. Це не твій вірш, але якщо ти, ми говоримо про цей приклад, про подібні вірші, то давай послухаємо. Можеш? Вірш, хай буде поезія, називається. Нестерпне світло перетяло груди, і в серце врізалося слово. І до кінця твого болітиме затерпле тіло, а в жилах синьо пульсуватиме свідомість. Ти живеш. От вона, поезія в широкому контексті, викладена в кількох словах, буквально. Простих. Нестерпне світло перетяло груди, і в серце врізалося слово. Це прості слова, це правда. Але це не прості символи і образи. Ну, як на мене, вони достатньо... Вони поетичні, вони такі... Я про це і веду. Піднесені. Вони піднесені, так. Да, але ж молоді поети люблять, з того, що я бачу, люблять дуже нагрузити вірш, зробити його настільки унікальним, що він нікому не зрозумів. Нагромадження слів, так. Ну, обов'язково слів. Зараз, ти знаєш, пишуть настільки абстрактні вірші, що ти не розумієш, чи це вірш, чи це код на Python написаний. Ну, це... Я би хотів запитати, а є приклад подібного вірша, але не буду. Я його тобі не зачитаю. Ну, так я ж... Приклади десь є, їх треба бачити, просто їх не треба читати. Ну, але цікаво, вірш написаний як код від, на Python? Ні, це я... Умовно сказав, добре, але... Да. Я цілий зріз бачу таких зараз віршів, як їх назвати, не знаю, авангардні, футуристичні, як хочеш назви, де саме слово якось деформується, не знаю, розрощується. А ти сказав авангардні і футуристичні, а як же авангардисти і футуристи? Ні, я нічого не маю проти. Я ж розумію, що ти не проти. Я просто як на мене, до чого я це, можливо, веду? Так. Що вірш має бути хоча б трохи зрозумілий для читача, не тільки для автора. Навіть якщо ти відносишся до категорії поет для поетів, скажімо так. Ну, а поет для поетів — це графоман? Ні, зазвичай ні. Ну як, дивись. Ти зрозумів мій погляд. Так, да, але... От уяви собі... як вісь якості і вісь доступності. Uh-huh. І оця площина, те, що більше до доступності ближче, незважаючи на якість, так, це більш така, називаємо її, народна, доступна. Ми називаємо попсою це. Попсова, так. Да, не маю нічого проти, абсолютно. Так, але це більше до, на вісі доступності uh-huh. вище. Те, що на вісі якості вище, це більше для вже таких поціновувачів, скажімо, для поетів, по суті. Дивись, існує, от в музичному світі існує таке розуміння музика для музикантів, да? Математична музика ще її називають. Особливо там в джазових колах, advanced jazz, просунутий джаз, да? Contemporary такий, сучасний-сучасний. Або, наприклад, важка музика, де вони дійсно там математики. Там велика швидкість. І я так собі аматорськи думаю, що більшість тих людей, які створюють подібні творчі напрямки, вони аж ніяким чином не те, що не роблять, а не здатні зробити, знайти той продукт, який буде всередині оцього хреста. Те ж саме стосується поетів. Мені так здається. І от тут питання, як ти гадаєш, чи не варто іноді виводити себе з андеграунду, умовно кажучи, і хоча б торкатися популярного фольклорного світу? Ну, поки що, от на перетині цих двох, не знаю, угу, фігур, називаємо їх, да? Типу, популярна поезія, там, так, якісна поезія, хоча... Ну, популярна теж може бути якісна. Так, да, не завжди це різне, бо популярна вона на всій вісі по якості може бути. Тим не менш, оцього перетину, де було б і те, я поки що не бачив. Жодного прикладу? Жодного прикладу. От прям, щоб як мені подобалося б, скажімо... Це особисто? Ні, ну, дивись. Щоб... А з боку маркетингу? Це було і популярно, і якісно, так як я розумію, якість, ну це все суб'єктивно в поезії, звичайно. Як будь-яке мистецтво суб'єктивне. Але все одно є певні критерії, за якими можна судити, чи це там
більш якісний вірш, чи менш якісний. Угу. От. Тому поки що я бачу, що ці сфери не зовсім перетинаються, тому якщо ти хочеш стати більш популярним, ти маєш писати більш зрозуміло, і це невідворотньо тягне тебе в менш якісну сторону. Ну, а що ти зараз запропонуєш нам? Популярний чи якісний? Складний вірш, так би. Ну, якісний в даному випадку це складний для розуміння широкого загалу. Я так розумію. Так, да, мабуть, трохи складніший. Прочитаю тоді те, що згадував пан Мемрук в своєму пасажі. Річка стікала трунком переспілої груші з півночі в нескінченність. Рибалки на березі підхоплювалися, підсікали руками жилавими те, що пливло за течією, перемащене кров'ю, як товченою вишнею. Рвали волосінь, і волосся на їх головах вицвітало. Риби билися головою об лід деінде, ніколи не потрапляли на іржавий гачок. Відра повнилися провиною і спокутою. Гріх був чорним і трохи кислим, ніби смородини. Ноги вгрузали по коліно в багнюку, що перехоплювалася через халяву та відтинала пальці блакитним холодом. Сонячне яблуко, прохромлене черв'яком часу, золотилося, закочувалося за річку, як у траву. Пасторальний пейзаж розпливався, складаючись в натюрморт. Забракло груші, вишні, смородини та гнилого яблука. За обрієм нуртувала битва. Хоробрі сини та доньки спливали. Рибалки згортали снасті, пускали улов у воду, бралися за мечі. Так, в 11 класі почав писати і потім подавався на конкурси. Коли ти подавався на конкурси? Коли... Найостанніший конкурс, який твій був? Це, мабуть, була Шудорівська альтанка житомирська. Ти їздиш зі своїми віршами? Я мав би їздити, але під час воєнного стану вони зробили цей конкурс онлайн повністю. Навіть на нагородження не треба було приїжджати. От, я туди подався і забув про це, бо це не, хай мене вибачать прихильники Шударівської альтанки, не дуже престижний конкурс вважається. Подав і забув. Через 2 місяці мені дзвонять, типу, приїжджайте в Житомир завтра, ви виграли гран-прі. Вітаю. Вітаємо, так. Да. Навіть не представились, навіть спитали, подзвонили, спитали, хто це. Мене спитали. Ну, коротше, це виявилося, що Шударівська альтанка і виграв, типу, найбільшу якусь там нагороду їх випадково. Ну, ти подавався на всеукраїнські конкурси, я знаю, на кшталт конкурсу видавництва «Смолоскип» і отримав навіть відзнаку журі. Так, да, я знаю, в моїх юних амбіціях я хотів, звичайно, там виграти цей конкурс і видатися збіркою, там за другу премію можна видати свою збірку, але отримав всього лише відзнаку журі, а як всього лише. Типу, це непогано. Це непогано? Да. Для цього мені треба було, власне, свою збірку нарешті зробити і туди подати, що я зробив. Да. Тому це так трохи допомогло мені. То я не розумію, можна очікувати видання твого першого скоро, чи не скоро, чи очікувати? Очікувати, чи не скоро, я не знаю, але й плани є, вони поки що не, ну, реалізації поки що немає. Ну, а та збірка, немає, яку ти підготував для «Смолоскипу»? Це був, просто, це був кінець 21-го року, так? Да. А тоді я писав українською тільки рік. Угу. У мене було не так багато текстів українською. Тоді я писав ще якось змішано російською, українською. І там умова конкурсу — це мінімум 50 сторінок рукопису. Угу. І мені треба було прям всі свої вірші українською зібрати, туди відправити. От. Це, звичайно, допомогло мені побачити, скільки взагалі у мене віршів українською. Але те, що я туди відправив, це, ну, не все це я хотів би публікувати. А у тебе як у як рекламіста чи рекламщика, як правильно сказати? Рекламіста, краще. Рекламіст. Є певна уява тої форми свого першого видання і, можливо, навіть цієї проєкту цілого, тобто програми там розкрутки книги, популяризації, самого факту видання? Прям щоб прописаного
прописаної маркетингової стратегії. Ну, а немає. Концепція загальна в голові якась? Концепція є, я маю про неї думати. Можливо, я буду писати диплом на цю тему. Не конкретно про видання книги, але, можливо, в цілому про те, що популяризує автора, поета. Угу. Можливо. У мене ще є 3 місяці, щоб подумати на цю тему. Встигнеш? Звісно. За ніч робиться, да, все? Куди я дінусь? Куди я дінусь? Вибору немає. Все правильно. Знову ж таки, ти плануєш заробляти аналітикою, зв'язками з громадськістю чи поезією? І чи ти плануєш заробляти взагалі поезією? Зараз можна заробляти поезією. Ми бачимо приклади того самого Павла Вишебаби. Наприклад, який зараз розкрутився абсолютно, ну, от, медійно, публічно. Ну, молодець. З допомогою піару і реклами. Молодець? Меншою мірою. Молодець. Його, звичайно, до нього ставлення двояке в поетичному і військовому, в тому числі, середовищі. От, але менше з тим, можна розкрутитись, можна заробляти, бо він купу грошей заробив зі своєї першої збірки. А як ти ставишся до поезії, пане Вишебаби? Я мало читав, якщо чесно, один чи два вірші. Ті, що я читав, мені були норм. Ну, але я не досліджую творчість. Коротше, так, він доволі багато заробив з того, що я знаю. Відповідно, можна. І зараз ці прибутки у нормальних, адекватних авторів, вони відправляються на благодійність. Угу. Вони... Ну, давай не будемо говорити загально на ЗСУ. На ЗСУ, так. Ну, хто куди вже, але в основному на ЗСУ. У мене немає поки що такої медійності, як у пана Вишебаби. І може колись вона буде, треба ще подумати про методи, якими я буду її досягати. А як ти ставишся до слави? От дивись, я заходив в інтернет і шукав інформацію про тебе, окрім там фейсбучної сторінки твоєї. І я знайшов тільки одну фотографію, один пост. Про тебе згадували в якихось літчитаннях. Як перспективного молодого поета. Це правда, я не перебільшую і не применшую. Як ти ставишся до слави? Чи хотілося б тобі бачити себе більше в інтернеті? Щоб тебе на вулиці казали: «Пане Артеме, це ви!» Ну, слава — це така двояка річ теж. Мені б хотілося, щоб те, що я роблю, про це знало більше людей. Бо, ну, в мене ж є це его і амбіції. Творче. Творче его, абсолютно. І... Ти ніколи не писав стіл? Та чому? У мене багато текстів є, які я нікому не показував, бо вони або російською, або погані, на мою думку. Але те, що... А як ти знаєш, вони реально погані чи ні, якщо не було критика? Якщо ніхто не читав? Ну, в якийсь же внутрішній критик все одно у мене присутній. Я достатньо багато читаю поезії, щоб розуміти, яка більш хороша, яка менш хороша. Але майже все, що я пишу останні, мабуть, 2 роки, я виставляю. Те, що було раніше, в мене лежить десь в архівах, і хай лежить. Не будемо архівувати те, що не треба. Давай послухаємо вірші. Не архівні, а наявні. Не архівні, так. Тоді наступний вірш, він був такий, перед чуттям. Я не пам'ятаю, він написаний в кінці грудня 21-го року, вже коли в повітрі був цей запах війни. Прогреміла загальна мобілізація. Сунулися базальтові колони і бетонні постаменти. Земля тремтить під різьбленим кроком Шевченків. З Дніпра робить марш-бросок Яворницький, прихопивши з собою відірвану башню від Т-64. Король Данило поважно їде з усіма своїми левами. Міцкевич крокує з батальйоном церковних барельєфів. З Києва суне ціла десантна бригада. Похмурий Грушевський на чолі розвідроти закостанілих політиків. Малахітовий Хмельницький веде сотню непропорційних козаків. Химери-винищувачі покинули злітну смугу, тепер звичайного будинку. Володимир войовничо розмахує хрестом. Навіть чувак, що вічно дивиться в свій скляний дощовий всесвіт в компанії ангелочків і чаширських котів. Всі оборонці разом, взявшись за іржаві руки, стануть теракотовою стіною. А з Шевченкового ніхто не приїде. Їхнього Шевченка спиздили в тому році, 500 кілограм бронзи на дорозі чиїсь валяються. Ми
з тобою познайомилися в Купідоні на першій каві. Коли ти з'явився там? Відносно давно, в 20-му році, мабуть, прийшов. Угу. І що ти побачив перше? Перше твоє враження? Мені було там складно. Складно в плані соціалізуватися, познайомитися з усіма, влитись в цю компанію, бо вона була для мене нова в багатьох сенсах, тому що це були люди, творчі люди, з великими там глибокими знаннями часто. Я не розумів, про що вони говорять, бо я був малим і недосвідченим, власне, який зараз. От. Але це було повністю україномовне ком'юніті. Теж для мене було, бо я ж зростав абсолютно в російськомовному середовищі. Ти киянин, правильно ж? Киянин. Ну, да, я зростав на російській мові, російській культурі, і мені треба було трохи відкривати для себе все українське. От. Що я, власне, робив останні там 2 роки. Що я ще і вдало робиш. Так, ну, да, дякую. Ні, ну я думаю, це навіть виграшна в дечому позиція, тому що я маю ставитися до українського контексту, української культури як дослідник. Я б навіть сказав, до свого контенту і своєї культури. Звичайно, звичайно. Але все одно я ставлюся до цього як дослідник, а не як, ну, як дослідник ззовні. Угу. А не як той, хто в цьому і так перебуває. Тому я можу до трохи глибших речей, можливо, дійти, ніж той, для кого це і так, ніби все очевидно. Яке майбутнє ти бачиш у поетів першої кави? Гарне питання знову. Ну, тому що ти аналітик, ти рекламщик, і ти спостерігаєш, і ти бачиш з третього боку, що називається. Тому я вважаю, що ти можеш щось цікаве розповісти на цю тему. Я думаю, їм трохи не вистачає, знову ж таки, якоїсь медійності, якоїсь особистого бренду. Добре, я розумію, про що ти ведеш. Я думаю, всі вже розуміють, бо ми говорили. Я приблизно на різні теми обговорюю з різними гостями, тобто одні і ті ж самі теми. Ти кажеш, їм не вистачає медійності. А що ти думаєш з приводу такої думки більшості авторів? І звучить вона так: якщо люди хочуть знайти мою поезію, вони знайдуть її. А мені, не мені, геніальним або цікавим віршам або гарній творчості не треба піар, не треба реклама. Що ти думаєш з приводу таких міркувань? Це частково правда, тому що... Тоді давай визначимо відсоток тієї частки. Просто є, з того, що я бачу зараз, на даному етапі, є 2 шляхи до якогось визнання. Угу. Перший, більш такий класичний, вже проторений через знайомства, через особисті якісь контакти з видавцями, з письменниками, з літагентами, видання своєї книги, презентації і так далі, і так далі. Є другий. І це перший шлях вимагає якісну творчість. Так. Другий шлях через соцмережі, медійність, популярність в цьому контексті такому піарному, скажімо. І це шлях того ж Вишебаби, там деяких інших авторів, які пишуть часто не дуже якісно, але їх знають багато людей, там тисячу людей, на відміну від тих, хто пішов першим шляхом більш класичним. Який з цих шляхів правильний, ну тут кожен сам собі обирає. Дивлячись, яка мета? Мета одна і та сама, просто різні методи. Не думаю. Є ж люди, які пишуть для себе? Є? Є. Є. І їх не маленька кількість. Так само є люди, які пишуть, бо хочуть поділитися зі світом. Їх більша кількість. Ну так, ну... Ти питав, чи треба реклама для творчості. Я, наприклад, як ти вже підмітив, не дуже займаюся своєю якоюсь розкруткою, не дуже займався, принаймні, до цього часу, тому що я не бачив у себе цієї складової першої маркетингу, продукту. Мені немає що продавати людям зараз. Ну, тобто, товару немає. Нема що на полиці поставити. Да. Окремий вірш — це не згоден. Товар, не продукт. Його не можна згоден. Називаємо це продати. Так. Це не обов'язково має бути за гроші, але от це не значить, що я про всю поезію міркую в маркетингових категоріях, ні, але іноді це допомагає все одно якось більше раціоналізувати ці процеси. От, тому, коли у мене буде вже сформоване бачення, що і як я пишу,
коли у мене буде, наприклад, ідея для збірки вже така конкретна, тоді мені буде сенс займатися створенням свого особистого бренду, просуванням свого продукту і так далі, і так далі. Зрозуміло. Ну, шановні слухачі, глядачі, хто дивиться, цікаво знати, хто ж впливає, можливо, хто подобається з авторів нашому сьогоднішньому герою. Артеме, я попрошу тебе прочитати вірш свого улюбленого на сьогоднішній день, принаймні, поета. Я вже читав Богдана Бойчука, а, але ти... да. Я можу, якщо... Да, залюбки! Дивись, я казав, що в мене є такі три напрями, в яких я пишу. От для одного з них ідеалом є Бойчук, ага. Для другого, такого більш класичного, слаботонічного, мені дуже подобається Ігор Остапенко, конкретно його збірка «Дерева краще за нас», бо там шампанське пиво шампанське мені не дуже зайшло, а «Дерева краще за нас» прям відгукнулось. Зараз тільки треба згадати вірш, бо я не готувався два читати. Розумію. Блін, мабуть, не згадаю так сходу. В телефоні нема? Я спробую. Давай. Сіли за стіл, але, як завжди, забули про Бога. Я нишком давав йому їжу і руки ховав від присутніх. Сонце, таке притомлене, упало біля порога. Боже, підеш вкладати його у небесну сутінь? Сусіди праворуч – є. Сусіди ліворуч – тута. Дві баби-сестрі на місці, старий і малий, доходять. Казав, дай вам Бог здоров'я на довгі літа, люди. А думав, ідіть додому молитись своїй свободі. Не згадаю. Вибач. Менше з тим. Менше з тим. Все. Проїхали. Остапенка. Проїхали. Хто хоче, той знайде. Хто хоче, той знайде, але реклама вже була. А Артем Сергієнко в передачі «Поезія Київ-міста» на радіо 98 FM. Ми закінчуємо цю передачу. Дякую за творчість. Дякую тобі. На все добре. Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш – просто неба. Гріга нам не треба, баха нам не треба, лиш картлі з ховреба. Поезія «Київ-міста» на Київ 98 FM.